6 фільмів про безцінний скарб самопожертви. Здатність жертвувати собою задля ближніх – це найвища християнська чеснота, про що говорить нам сам Ісус Христос. Через саму приналежність до католицької церкви кожен з нас покликаний до мучеництва, хоча й не кожен до цього зобов'язаний. Мученики – це взірець для нас, бо завдяки прикладу їхньої радикальної жертви ми навчаємося жертвувати чимось меншим у нашому повсякденному житті. Пропонуємо вашій увазі 6 фільмів про людей, що поставили життя та благо своїх ближніх понад власне життя. Корчак, 1990 рік. Цей біографічний фільм розповідає про життя Януша Корчака, польського лікаря та педагога єврейського походження, чия історія стала живою ілюстрацією слів Ісуса. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. У роки Другої світової війни, коли Польща опинилася під окупацією нацистів, Корчак очолював дитячий будинок у Варшавському гетто. Маючи велику кількість шанувальників поза його стінами, він мав змогу будь-якої хвилини вийти на волю, однак не скористався нею. Його любов до дітей була такою сильною, що він не побоявся залишитися з ними, коли окупаційна влада віддала наказ вивезти мешканців дитячого будинку до концтабору Треблінка. Відкинувши можливість урятуватися, він сів у потяг смерті разом зі своїми вихованцями, чудово розуміючи, яка доля очікує його наприкінці. За словами свідків, Корчак ішов до газової камери на чолі процесії дітей, тримаючи за руки двох своїх маленьких підопічних, і до останньої миті лагідно втішав їх. Володар перснів. Повернення короля. 2003 рік. Екранізація безсмертної трилогії Толкіна навряд чи потребує додаткових представлень. Тема самопожертви у той чи інший спосіб фігурує у кожній з її частин, проходячи крізь увесь сюжет. Але на особливу увагу у цьому сенсі заслуговує остання частина трилогії, адже саме в ній усе, що відбувається з гобітом Фродо та його товаришами, остаточно перестає нагадувати просто захопливу пригоду. Зваживши свої шанси, прибічники Фродо приходять до нелегкого рішення – підійти до чорної брами Мордору і викликати на бій темного володаря Саурона. Не для того, щоб перемогти його, а щоб відволікти його і дати змогу Фродо виконати свою місію та знищити перстень влади. Опинившись у самому серці зла, знесилений і змучений Фродо остаточно усвідомлює – вороття немає. Але задля порятунку цілого світу він мусить пройти свій шлях до кінця навіть за ціну власного життя. «Екзорцист», 1973 рік. Цей фільм – більше, ніж просто фільм жахів, як може здатися людині далекій від церкви. Під час зйомок його авторів консультував католицький священник, що добре знався на темі одержимості нечистими духами. Хоча ця стрічка не годиться для людей зі слабкими нервами, та для інших її перегляд може бути корисним, оскільки неприховано демонструє всю огидність і відразливість зла, розвіюючи той романтично-естетичний серпанок, яким часто оточують сатану в сучасній культурі. Сюжет фільму простий і непретензійний. Матір помічає, що її донька починає поводитися неадекватно, і її стан із кожним днем погіршується. Жоден з лікарів не може пояснити, що відбувається з дівчинкою. Доведена до відчаю мати звертається по допомогу до священників. І зрештою, отримавши дозвіл на обряд екзорцизму, вони розпочинають боротьбу з нечистим. Злий дух, що опанував дівчинку, сильний, підступний і хитрий. І лише найвища жертва одного зі священників, його власне життя, може змусити його перестати мучити невинну дитину. Місія, 1986 рік. Цей фільм розповідає драматичну історію єзуїтської місії у джунглях Південної Америки. У 1750-х роках туди прибувають іспанські місіонери
що прагнуть навернути у християнську віру тамтешнє індіанське населення. Корінні мешканці спочатку сприймають місіонерів агресивно, і один зі священників приймає смерть від їхніх рук. Однак це не знеохочує його співбратів. Крок за кроком отці шукають зближення з індіанцями, і їхня лагідність, смирення та твердість у вірі зрештою починають приносити рясні духовні плоди. Місія процвітає, коли раптом єзуїти дізнаються, що через складну політичну обстановку вони повинні зробити непростий вибір – зректися своїх незалежних місій, підтримати португальських колонізаторів і цим убезпечити свій орден, але приректи індіанців на рабське існування або ж встати на захист місій, що може призвести до ліквідації всього ордену єзуїтів та розколу всередині католицької церкви, не кажучи вже про ймовірну загибель самих отців-місіонерів. Голгофа, 2014 рік. Отець Джеймс – звичайний католицький священник, що працює у парафії провінційного ірландського містечка. Якось під час сповіді один із парафіян, чиєго обличчя він не бачить, але впізнає з голосу, розповідає йому, що колись у дитинстві він став жертвою розбещення з боку нині покійного священника і тепер прагне помсти. На думку цього чоловіка, єдиним способом привернути увагу до проблеми може стати вбивство хорошого, праведного священника, адже на смерть поганого ніхто не зверне належної уваги. Каяник говорить отцеві, що обрав на роль жертви саме його, дає йому лише тиждень на те, щоби владнати всі свої справи, і повідомляє, що наступної неділі вб'є його на пляжі. Священник використовує цей час не для того, щоб врятувати власне життя, а для того, щоби встигнути налагодити життя своїх парафіян, які борсаються в тенетах тяжких гріхів. Навіть добровільно вирушаючи на зустріч зі своїм убивцею, отець Джеймс, приречений загинути за гріх іншої особи, до якого він не має жодного стосунку, намагається переконати його не коїти гріха вбивства. Відстрілюючи собак, 2005 рік. Цей фільм присвячено трагічним подіям, що сталися в Руанді у 1994 році, під час яких місцеве плем'я Хуту влаштувало кривавий геноцид представників племені Тутсі. Головні герої фільму – молодий учитель на ім'я Джо, що горить бажанням змінити життя людей на краще, та католицький священник отець Крістофер, який служить у Руанді вже багато років і за цей час, позбувшись ілюзій, встиг набути досить песимістичного погляду на життя і майбутнє місцевого населення. Коли ситуація сягає апогею і жахлива трагедія стає невідворотною, кожен із них має прийняти рішення – виїхати з країни чи залишитися з людьми до кінця. Прототипом отця Крістофера став місіонер-францисканець боснійського походження отець В'ячеслав Чурич, відомий як африканський Шиндлер, завдяки своєму самовідданому служінню та відвазі, з якою він намагався допомогти мешканцям Руанди навіть перед лицем неминучої загибелі.